Оце для тих, хто скучає за Сибір'ю. Дерево. Характерне для Сибірі. Лиственниця сибірська. Даурська, не знаю як. Ну, звідти. Отакі вони. Дерева в Сибірі. Непогані. А це такі сланники теж в Сибірі. Там, де дуже холодно, де сильно дує. І багато снігу. Це воно не воно, але от таке приблизно такого виду там багато. Сланники називаються. Це. Я не знаю, що це таке. Це може бути типове як для півдня, так і для півночі. Як оригінально. Дніпро, Київ. І гілки. Модрини, лиственниці сибірська чи даурська. А там Дніпро. І круче, і церкви. От псевдоцуга. Та, що росте вверх на Україні 50-60 метрів. А на своїй батьківщині псевдоцуги досягали висоти 120 метрів. І об'єму 1000 кубів і більше з одного дерева. І таке тут чудо є. Це мабуть, той Сірінгарій, що колись я давним-давно був. Ще пахне, я вам скажу. Правда, бузиною. Гарно. Отаке в Києві. Гарно. Піхта. Чи ялиця. Бачите, яка. Шикарне тут насадження хвойних. А ось березова роща в центральному ботанічному саду Гришка. Вона хворіє, боліє і помирає, бачите? Не характерна береза. От упав. І так падає багато. Від рощі осталося, бачите, проростає акація через рощу. Ну, заростає вона чимось, заміняється. Є місцями тримаються, бачите, без берези. Але в умовах нашого сучасного клімату і цього потепління берези здають свої позиції. Я не проти, вони мені подобаються, берези. Березовий сік, дуже берези. З грибами дружать. Береза гарна порода. Гарна, але мало актуальна вже, бачите, як. Суцільна суховершинність. Прямо дивно, як вона здала береза. Ну, я розумію причини. Це все дуже просто.
Береза, дивіться, світлолюбива, вона пропускає багато світла. Земля швидко нагрівається, швидко висушується. От, висушується, а береза не бере з глибини, вона бере вологу із верхніх горизонтів. Тобто потепління, як для берези, так і для сосни, смертельне. Смертельне. Береза може витримати тільки в такому перегущеному і бажано складному насадженні. Там вона може витримати, коли їй допомагають. А сама по собі бірьозова роща приречена. От, дивіться, що залишилося від бірьозової рощі.